Доброго дня, мене звати Олександра, буду рада вас познайомити з готелем Palm Royal Somovey, що знаходиться в місті Хургада. Номерний фонд готелю 445 номерів різних категорій, серед яких Superior Garden View, Pool View, Sea View, Beachfront, Family Room, Family Suite, Junior Suite, Executive Suite, Presidential Suite та найвища категорія номеру Royal Suite. До вашої уваги категорія номеру Superior Pool View. В номері є окрема ванна кімната. Загальна площа номеру 45 квадратних метрів. В номері є все необхідне для комфортного перебування. Чайний набір, міні-бар оновлюється кожного дня безкоштовно. Цей номер має ось такий прекрасний вид на басейн. Готель працює по концепції All-Inclusive, в яку входять 5 барів, 4 алікарт ресторани та один головний ресторан, в якому проходять сніданки, обіди та вечері. Для тераси вишукана VIP-лаунж, в якому проходять сніданки для категорії номеру Club Room та всіх інших високих категорій люксів. Ідеальне місце для початку нового дня. Головний ресторан готелю, де проходять сніданки, обіди та вечері. В готелі два басейни. В зимовий період вони всі підігріваються. Це головний басейн, який поділений на зони для дорослих та дітей. В готелі є прекрасний спа-центр, в якому є великий тренажерний зал, турецький хамам, сауна парна та джакузі. Турецький хамам. Джакузі. Сауна. Та парна. Вхід спа-центр вільний та без ніяких обмежень для дорослих.
Для маленьких гостей готелю є дитячий клуб з цікавою розважальною програмою на кожен день. Візитною карткою готелю є пляж загальною протяжністю кілометр та 200 метрів.